Спорт «Наступ» триває. У Дніпрі зібрали більше 300 тисяч гривень під час благодійних спортивних змагань. Усі кошти, як і було заявлено, підуть на підтримку військових. На них куплять дрони на потреби Збройних сил. Гроші зібрали завдяки благодійним внескам від учасників змагань, їхніх родичів та меценатів, заявили у міськраді. Ми провели 10 змагань з різних видів спорту. Це турніри, це відкриті тренування, це легкоатлетичні забіги. Всі вони були направлені не тільки на підтримку військових, а ще на відновлення учбово-тренувального процесу.